Отже, 5 російських бортів зараз у повітрі. Йдеться про Ту-95, які є носіями ракет. Все це ми далі обговоримо. Будемо намагатись зрозуміти російську логіку, якщо це, звісно, можливо. Головний редактор військового порталу Defense Express Олег Катков з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Добрий день, дякую за запрошення. Дякую, що долучилися. Ну і, власне, якщо говорити про ті маневри, які зараз здійснюють росіяни, близько 7 години ранку повітряні сили повідомили про те, що 5 бортів Ту-95 злетіли аеродром Оленія. Але погодьтеся, мені здається, що засвітла востаннє таке відбувалося вже доволі давно. Тобто, зазвичай росіяни використовують ці борти вночі. Що відбувалося цієї ночі? Чому логіка таких денних маневрів, як ви вважаєте? Чи це якось пов'язано з тим, що відбувалося вночі? Можемо якось проаналізувати? Доволі складно, тому що, ну, дійсно, якщо брати абсолютну більшість ракетних атак далекобійних Російської Федерації, то вони проходять в один той самий час насправді. Але час не на годиннику, а астрономічний час. Правда, тому що ці ракети входять у повітряний простір України саме тоді, коли стає сонце. Тобто це пов'язано з роботою системи ДСМАК, системою навігації цих крилатих ракет, які, коли летять, аналізують картинку, яка знаходиться під ними, і вставляють з еталонним зображенням. Справа в тому, що зазвичай ці супутникові знімки вони робляться на світанку і або там на заході сонця, і тому от ракети завжди от входять зараз, наприклад, літо там в 3-4 години ранку. Якщо це от згадаємо те, що було, наприклад, зимою, то вони ходили повітряний простір там значно пізніше, там у 6-7 ранку. Тобто, що відбувається зараз, і ніхто ж зараз не скаже про те, що там все буде окей, про те, що там вони там роблять якісь там інші маневри, немає жодної загрози того, що вони там нічого не будуть робити. Ніхто це зараз не скаже. Це вберігається величезна загроза того, що може бути здійснений повноцінний запуск. З чому вони вирішили змінити час? Можливо, ну давайте будемо чесні. Тобто, ворог може здійснювати об'єктивно не стандартні ходи. Тобто, умовно, вони здійснили там нічну атаку в розрахунку на те, що, наприклад, зараз українські сили протиповітряної оборони можуть перебувати в маневрі, виходити на нові позиції, тому що знов таки кожен раз сили проти ППО України. Вони безпосередньо не можуть просто перебувати на собі на стаціонарній позиції там велику частину, ну, значний період часу, тому що, ну, ворог знаходить їх через засоби радіотехнічної розвідки, через інші там засоби розвідки, і тому вони перебувають в маневрі. І можливо зараз от вони хочуть спробувати це. Ми побачимо насправді, якщо, ну, дійсно вони там здійснять пуск з району Каспійського моря, то, ну, там можна порахувати, через скільки ці ракети навіть будуть у повітряному просторі України, тому що ці дані всі ж відомі, їхня швидкість і все інше. Якщо проаналізувати нічні події, то виявилося, що росіяни запустили не так вже багато ракет. Хоча там, наприклад, Ту-95, якщо я правильно пригадую, може нести до 6 ракет. І навіть, здається, з тих повідомлень, які нам оприлюднили повітряні сили, у небі було більше цих тушок, якщо так можна сказати, ніж самих запущених ракет. Чому вони повністю не укомплектовують? Теж хочеться зрозуміти. Відносно потужності, я б сказав би, навіть якщо брати Ту-95 МСМ, який запускає Х-100 перші, то там до 8 ракет. Тобто на зовнішніх пілонах 6 – це внутрішньобарабанна установка під Х-55-555. Але те, що вони не несуть, звісно, всю повне навантаження вже дуже давно. Мені здається, навіть лише, ну, може на початку там 22-го року, на початку повномасштабного вторгнення, вони і здійснювали такі масштабні пуски, коли літак був повністю там увішаний цими ракетами. Зараз, ну, звісно, про це мова давно вже не йде. Ситуація, коли літак Ту-95 несе по одній-дві ракети, спостерігається вже, ну, значний час, я б сказав би, десь, ну, точно рік, 100% десь так є, такі, ну, вже стабільна така ситуація. Це пов'язано з тим, що, вочевидь, єдине пояснення, чому вони це роблять, це перше, це економія ресурсу. Якщо, звісно, не в, ну, тому що кожен літак має певний ресурс на кількість, ну, на всі свої там вузли та агрегати, і чим менше на них навантаження, тим довший ресурс. Тобто зліт з ракетами — це певна витрата ресурсу, і чим менше ракет віднесе, тим менше витрата цього ресурсу існує. Але є інше пояснення, чому вони навіть умовно, коли вони можуть підняти там один літак, і він відстріляється, і замість того, щоб ганяти всі борти,
На мій погляд, існує ще одне пояснення. Це справа в тому, що за такий от виліт навіть з однієї крилатою ракетою – це бойовий виліт. Бойовий виліт – це відповідні там їхні винагороди за терористичні атаки, які їм Кремль оплачує. Тобто, ну, таке от місцеве відмивання коштів фактично на тому, щоб всі там отримували свої там премії за терористичні атаки. Відносно того, чому, наприклад, літаків може бути більше навіть, ніж ракети, які, тут важливий аспект, не були запущені, а досягли повітряного простору України, тому що ми ж не можемо знати, скільки вони ж реально там запустили. Тобто ці ракети, які просто долетіли до України. То така ситуація також можлива, тому що абсолютно постійна ситуація. Далеко не всі ракети, які запускають РФ, долітають до України. Вони зазвичай там, ну, чому вони запускаються з Каспійського моря? Тому що частина з ракет же просто падає, в них не запускається двигун, не розкриваються крила. Може відбутися збій там навігації. Вони падають в Каспійське море. Коли вони запускають, наприклад, з суходолу, там, з району Саратівської області, то зазвичай ми дізнаємось про це через те, що ці ракети падають поряд з якимось населеним пунктом. Причому треба розуміти, що ця Саратівська область, вона насправді не те, щоб густо населена. І там, ну, це не агломерація величезна. Тобто там ще, я не знаю, скільки ракет просто, які впали десь в поле, і їх ніхто там не знайшов досі. Я думаю, що найближчим часом ми зараз будемо мати повідомлення або про пуск ракет, або, власне, не підтвердження цієї інформації. Тому що поки що повітряні сили нам не повідомляють більше деталей, але, тим не менше, інші моніторингові канали, до яких я ставлюся дуже з осторогою, відверто вам скажу, але вони повідомляють про якісь певні бойові маневри. Але поки не буде повідомлення від саме повітряних сил, тут висновки однозначно рано робити. Поговоримо про інші теми, про удари по Мелітополю окупованому і райони довкола нього. Ми бачили повідомлення від місцевих ЗМІ, які базуються тут на вільній території, але чітко знають, що відбувається в самому Мелітополі довкола. Прогриміло на західних околицях міста, три гучних вибухи напередодні близько 15:30, аеродром, залізничний вокзал, кілька інших місць. Чи можемо ми підсумувати, власне, в що перетворили Мелітополь і околиці росіяни? Тобто це якісь певне базування складів, там відбувається якісь хаби, які забезпечують якусь конкретну ділянку фронту. І, власне, що відбувалося? Що відомо нам? Скажу чесно, проте я просто більш по зброї, ніж по бойових діях. Тобто конкретний удар, що саме, з яким результатом, то тут треба дочекатися, знову таки, на мій погляд, офіційних повідомлень. Але сама роль Мелітополя, вона для окупантів цілком зрозуміла. Тобто це доволі значний логістичний хаб. Це місце, ну, в тому числі розміщення центрів управління, так званих, тобто штабів, там все те інше, центрів зв'язку. Відносно того, що він навіть має, якщо не помиляюсь, вони побудували у 22-му році навколо Мелітополя просто величезну там додаткові там шари оборони. Тобто для них це ще і саме безпосередній вузол оборони на всьому напрямку. Але, ну, варто зазначити, що Мелітополь, він, ну, далеко не вперше під такими ударами. Вони просто, ну, треба зазначити, що вони доволі методичні і такі. Що саме вражається, це знов таки, ну, там доволі висока концентрація позицій ворога. Це можуть бути дійсно і склади з боєприпасами, і центри управління, це можуть бути і пункти зв'язку, можуть бути і безпосередньо так звані розполаги, тобто місце базування відповідних підрозділів. Тобто безліч варіантів, і тут дійсно я дочекався або високоякісних супутникових знімків, які 100% з'являться у найближчій там перспективі. Ну, а краще, звісно ж, безпосередньо офіційні повідомлення відносно цього. Безсумнівно, але принаймні те, що ми зараз бачимо на екранах, і спростовує повідомлення російської окупаційної влади, що буцімто все позбивали, тому що це традиційна їхня заява після прильотів. Поговоримо про Сергіївку в Воронізькій області. Там теж вдалося поцілити в склад російських боєприпасів, це безпосередньо на російській території. І бачу, що ваше видання проаналізувало те, що могло там бути на цьому складі. Йде мова про різні ракети, там класу поверхня-поверхня, поверхня-повітря, боєприпаси до танків. Що там базувалося, що вдалося уразити, що нам відомо?
Якщо от навіть зараз от чудово видно от на екрані те, що відбувається такий підрив, вже повторна детонація того, що вдалося дістати, тобто через пожежу відбуваються такі от речі. Це зазвичай так от вибухають насправді зенітні ракети. Тобто от такий от характерний розліт, такий от світлі шари, це от так от вибухає зазвичай зенітні ракети. Може бути і інші речі, тобто може бути навіть, ну зазвичай зенітні це от ракети – це комплекси ППО? Чи про що йдемо? Так, тобто це про засоби протиповітряної оборони. Тобто сам склад, він знаходиться на доволі значній глибині, тобто це не якийсь там передовий невеликий там місце зберігання боєприпасів, це не якийсь там артилерійський погребок, це абсолютно потужний склад, який був успішно знищений. Боєприпаси там складувались, і ну принаймні, якщо не помиляюсь, є з 23-го року ще фотографії, там де вони просто лежать навалом, тобто там вони не були на стадії 23-го року якось там окремо захищені. Вони просто валялись під відкритим небом, тому що ворог ну не було в Україні ще на 23-му році можливості доставати ворога на таку дальність. Зараз така можливість з'явилась, і результат от зараз на відео чудово зафіксований. Тобто, знов таки. Це потужний склад, який саме хаб, який був винесений за стандартною методологією ворога там на глибину понад там 80 кілометрів, з розумінням того, що ну навіть якщо там буде удар Хаймарса якимось чином, але знов таки це ж територія Російської Федерації. Але вони все одно так на такому дальності 40 кілометрів від кордону, що не помиляюсь, тримали. І таким чином це мова йде про дійсно великий хаб з артилерійськими, танковими, зенітними іншими боєприпасами. І він досі детонує, вже є супутникові знімки, які демонструють саме величезний масштаб руйнувань. І тут можна лише сказати про те, що скоріш за все таких от ударів ну будемо очікувати ще більше, тому що, по-перше, і ну скажімо так, є можливість, є час, є натхнення, і це чудово, коли, наприклад, дронами вочевидь можливо винести. Ну, хоча ну здається, дроном, якщо не помиляюся, так все ж таки можливо винести такі от об'єкти. Так, наші джерела повідомляли, власне, поінформовані, що саме дронами це було і зроблено напередодні. Тобто ми можемо констатувати те, що росіяни втратили не просто склад, а якийсь логістичний центр, який займався постачанням, скажімо, на Донецький напрямок, можливо, боєприпасів, різного зброєння, чи там закривав якісь певні ділянки фронту протиповітряної оборони, хоча якщо ці комплекси стояли в тилу, то, мабуть, ні. Ні, просто справа в тому, що зенітні ракети це не лише там для комплексів С-300 і С-400, це в тому числі для комплексів там на кшталт панциря, на кшталт там Бука, тобто ну меншої дальності, середньої та меншої дальності. Це дійсно великий склад, який забезпечив угрупування. Тобто це не один, звісно, який там за все відповідає, але один з мережі цих великих складів хавів, з яких вже ці от боєприпаси розподіляються на відповідні ділянки фронту. Ну з огляду на те, що він знаходився на північ, то мова йде не лише про там умовну Луганську область, мова цілком може йти і про забезпечення угрупування, яке діє зараз на великій частині Харківської області. Добре, з цим зрозуміло, власне. Стратком Збройних сил опублікував цікаву мапу, пропоную про неї поговорити. Вони обрахували топ-10 обстрілів російською територією, власне, за дальністю. Тобто є на цій мапі можна побачити, де найдалі долітали українські дрони, чи невідомі дрони, як їх тоді називали, хоча тут, мені здається, абсолютно зрозуміла історія. І ми бачимо, що відстань така може коливатися там від, умовно кажучи, 800 кілометрів і аж до 1800. Дуже дрібно якось зроблена ця мапа. Це різні модифікації дронів, що нам відомо. Чи тут не варто говорити, власне, як ці дрони українські виглядають? І взагалі, якщо говорити там прогрес ударів по Росії за останні 3 роки, то 1800 кілометрів дальність польоту вона сама про себе говорить? Ну, відносно чи різні, можна говорити. Тут справа в тому, що ворогу точно відомо, що по ньому прилітає. Тому що удари, по-перше, стали найголовніше. Тут, на мій погляд, навіть не позиція дальності. Тут важливо те, що такі удари стали методичними. Вони стали вже перестали. Давайте будемо чесні. Вони перестали бути новиною. Тобто, от відкриваєш там якесь там інформаційне джерело, і там ну от горить там черговий там нафтопереробний завод у РФ. Ну окей, горить там на нафтобазу. Буває, от горить щось там інше. Там склади вибухають. А вже це перестало, і це стало фоном. І це чудово, тому що мова йде про такий
постійні методичні удари на фоні того, що Україна має достатню кількість самих засобів ураження. А у РФ діє таке от правило: чим глибше вглиб РФ, тим менше засобів протиповітряної оборони. А відносно того, чим бити, знов таки, ну, Русня точно знає, що по ним прилітає, тому що деякі, я б сказав би, речі відносно українських дронів стають публічними якраз через те, що рашисти бідкаються на те, що до них прилітає. Якщо говорити про максимальну дальність, то з огляду на відео, яке знов таки знімає самі рашисти, то мова йде про створені на базі літаків легкої там легкомоторної так званої авіації, тобто літаків на кшталт там умовно там Cessna 172 невеликого літака на там 2-4 місного далекобійного дрона, який може уражати там цілі дійсно на дальності там 1800 кілометрів. Це чудова дальність, де у ворога точно немає протиповітряної оборони. Є безпосередньо відео з ураженням, зокрема, нафтопереробного заводу у Башкірії на такій дальності. І є інформація про те, що, наприклад, так, ну, намагались підбити надгоризонтну радіолокаційну станцію Воронеж-Д під Орском. Тобто, ну, така дальність вже реалізується. Відносно дальностей, які такі найбільш максимально ходові, то мова йде про те, що... Пане Олеже, на жаль, мусимо перерватися. Я думаю, що ви розумієте, чому. Тому що зараз оголошена повітряна тривога, зокрема в Києві, загроза балістики. Тому після відбою обов'язково ми повернемось до етеру.